Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка посилки з сайту iHerb. В ній одні добавки. Це добавки, які в основному направлені на боротьбу зі старінням. Знижка була мінус 28%, тому я зробила це замовлення, а те, що давно вже відкладала, але дуже хотіла. Давно ще спочатку, як почала робити замовлення на сайті iHerb, я деякі з цих добавок собі зберегла в лист бажань, але все ніяк не вдавалося їх замовити через ціну, через те, що було потрібно щось інше. Зараз відкриємо, я все покажу і розкажу. На наступному тижні ми чекаємо знижку мінус 28% на всю корзину для України, тому в замовленні вже будуть товари з різних категорій. І обов'язково вам теж все покажу. Спочатку покажу те, що замовляю вже не вперше. Це юка від бренду Now. Вона найбільш вигідніша по ціні. Зі знижкою мінус 28% ціна була ще краща. Тут 100 капсул у баночці. Потрібно приймати по 2 в день. Юка – це засіб для очищення крові. Допомагає перетравлювати білкову їжу. Для цього я її замовляю. Також виводить з організму аміак і використовується при проблемах з суглобами. І друга добавка – це кверцетін від Amazing Formulas. Я вам казала, що буду замовляти велику баночку одразу. І вигідніше по ціні, і надовше вистачить для всієї родини. Тут аж 240 капсул. Потрібно приймати по 2 капсули в день, можна і по одній. В 2 капсулах 800 мг кверцетіна дігідрата та також міститься бромелайн, його 165 мг. Кверцетін – це антиоксидант, біофлавоноїд. Він допомагає підтримувати здорову функцію дихальної та імунної системи, поглинає вільні радикали. Особливо важливо його приймати зараз через те, що в нас дуже сильно забруднене повітря. Для детоксикації організму через вибухи ракет також в нас йде забруднення. І ще дуже-дуже багато негативних факторів, через які потрібно свій організм захищати. Також тут вказано, що підтримує серцево-судинну систему. Будемо сподіватися, що ця добавка зараз нас хоч трохи підтримає. Також вже багаторазово повторюю свою улюблену готоколу. Коли з'являються інші на сайті, я спробую завжди новинку, але повертаюсь до неї. Тому що вона найякісніша, на мою думку. На мій організм діє краще, саме ось ця в дозуванні 950 мг, там ще і інша від цього бренду Nature Sansver. Баночки у них завжди скляні, як ви знаєте, якщо робите замовлення на сайті iHerb. Готокола покращує пам'ять та кровообіг в усьому організмі. Рекомендую, якщо ще ніколи не замовляли. Також вона корисна для імунної системи. А далі будуть дві добавки, які я замовляю вперше, які дуже хотіла. Це PQQ. Знайшла найбюджетніший, саме від бренду NutriCost. Сподіваюся, що він буде ефективний. 60 капсул у баночці, приймати потрібно по одній капсулі в день, в одній капсулі 20 мг. На одну людину вистачить на 2 місяці прийому. Це поліфенол із антиоксидантними властивостями. Важливий для виробництва енергії та підтримки нервових клітин і когнітивних функцій. Стимулює ріст нових мітохондрій навіть у старіючих клітинах, виробляючи близько 90% енергії для фізичної та психічної діяльності. Також підтримує серцево-судинну систему. Приймати PQQ потрібно в дозуванні не менше, ніж 20 мг, 10 мг неефективно буде, хіба що приймати по 2 капсули в день. І краще також його вживати в парі з коензимом Q10.
І остання добавка від бренду Life Extension NAD Plus. Тут дозування 100 мг в одній капсулі, теж потрібно приймати по одній в день. Це нікотинамід рібазіт, повна назва. Забезпечує захист від старіння клітин, допомагає боротися з загальною втомою на клітинному рівні, підвищує рівень енергії, продуктивність, підвищує чутливість до інсуліну, зберігаючи нормальний рівень цукру в крові, бере участь у процесах, які спрямовані на збереження молодості. Друзі, якщо ви NAD Plus або PQQ замовляли, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи побачили якийсь хороший ефект. Буде цікаво прочитати. Взагалі, завжди дуже подобається з вами спілкуватися в коментарях. Також хотіла би почути вашу думку, що ви плануєте замовляти під час знижки мінус 28% на всю корзину. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо воно було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних, корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі! Також дякую всім, хто використовує мій промокод для знижки на сайті iHerb. Його я вкажу тут на екрані і в описі під відео.